Ми зараз у горах на Причулі. Я вирішився підняти із сторони з другої, якою зараз не перебував. Дуже красива природа. Я вам не знімав дорогу, підйоми. Ззаду у нас полонина Красна, де хочуть вітряки розмістити і спаскудити наші гори. Але мова сьогодні піде про те, як люди так високо в горах жили, мали якесь господарство, займалися кури, корови і так далі. І я зараз вам вже про ті залишки і, можливо, когось тут зустріну і розповім вам дуже цікаві з історії цих тут будинків, з історії сім'ї, яка проживала тут. Продовжуючи свою подорож по горах, я вам розповідаю дуже багато цікавих історій про життя цих горян, про історію цих обійсть, які знаходилися дуже високо в горах. І спілкуючись з людьми, ми дізнаємо більше і більше по історії цього краю. Адже Карпати – це унікальні гори, дуже багато легенд, дуже багато всяких розповідей. Бачите, там на другій стороні теж хата, гори, отам Свидовецький хребет. Я вам зараз більше подробно розповім і ви дізнаєтеся багато цікавого. Запрошую вас на подорож і цікаві розповіді. Ну, і я зараз знаходжуся дуже на цікавому місці. Зараз це Яблуницькі Подини. Я зараз тут вижу. Добрий день! Тут я вижу жінку, яка прийшла провірити. На жаль, історія бере своє, будинки пропадають. А ми зараз поспілкуємося, дізнаємо цікавого щось з історії цієї сім'ї. Добрий день ще раз, щастя, здоров'я. Я знаю добре, бо я 10 років головою був, це Юлія Степанівна, наша жителька села Лопухова. Ви тут колись з сім'єю жили. Літом далі, кожне літо, ви сюди приходите, косите, бо все одно, як би не було, розумієте, тепер дорогу урили, а для того, щоб зараз покажемо і город, це ваша хата. Ну так, на жаль, вона зараз у занепаді, того що вона залишилася... Років 150. Да, 150. Юля залишилася сама, вдова, вона не в змозі утримувати оце все. Але є надія, що діти, можливо, тут укриють, щось збережуть. І може прийде час, закінчиться війна і повернуться сюди опять газдувати. Я вас можу називати Юля? Добре, Юлія Степанівна, зараз ми поспілкуємося з вами по історії вашої сім'ї. Юля, розкажіть, будьте добрі, це ви отримали у спадок від своїх батьків. Тут батьки колись і жили, так? Розкажіть, будьте добрі. Вони тут народили 10 дітей, я 11 вже родилася у селі. Батько остався, йому було 3 тижні, коли його батько пішов на війну в 2014 році. Він був один у сім'ї, мама була теж із сім'ї такої, що було багато багатодітна. Да. Ну, і після війни прийшов і женилися. Да. А оце обійстя тут, що знаходиться, так це по-нашому називає, тепер вона дача, це вашого батька чи це вашої мами? Ні, батька. Це вашого батька. Він прийшов і він сюди женився і привів сюди жону. Так, і вони тут народили 10 дітей, діти ходили в цю школу. Звідси хочу нагадати, що, бо може десь треба йти в школу кілометру 3, так? Да. 3 кілометри до села, там була школа після війни. І до війни тут освіта дуже хромала, якась була початково в брустурах, але після війни була школа і туди звідси день у день, так? Уверх, униз, уверх, униз.
Добре. А розкажіть, будьте добрі, що ви пам'ятаєте з дитинства? Отут ваші батьки що такого розповідали? Важко було? Продукти треба було носити, так? Дуже важко, да. Продукти носили, муку, ну, всякі там крупи, усе вони носили з села. Добре, Юля, розкажіть, ви вже пам'ятаєте, ви вже 11-та дитина в селі родилися. І що батьки розказували? Прийшли тут було поле розчищене. Да, Коли- було розчищено поле. Ці черешні вже років 50. Гарантія. Дивіться, які Років великі 50 черешні. черешні. Да, вовку було много. Тут звірі дикі, тут треба було собака тримати. Да, тут много було вовку. Приходили, Да, хай батьки розказували. вже розказували. А дивіться, а як було забезпечення продукту, і там ваш дід розказував, все треба було на собі, чи картоплі сте много садили тут, що хватало вам? Ні, у нас тут багато було картошки. Ми тут картоплю садили, дуже много було. Дуже, Ну, що при а- принципі треба було розробляти ці землі, Да. бо носити аж ні у рюкзакові чи в бесах Да, дуже важко да, було. Давно у Бесагах носили із села продукти, крупи, муку. А картоплю олію. більше тут, так. Да, нам картоплі хватало. Дивіться, як було багатодітної сім'ї, треба було кормити дуже багато. Хватало продуктів батьки, чи так жили важко? Ну, в більшості було, тому що батько робив у лісі, лісорубом робив. Давно так не було, як тепер. Давно такими пилами чинили. Як Тобі не- мені. Йо, Тобі. Так. І Не тут те- вони і дерева рубали, так тобі мені, Да, і все. старші діти, да, бо як тепер бензопил не було, то Так, так. як тепер і І ви, напевно, ще рубали таку пилу. Звісно, що рубали. А що з худоби було? Бо тут хлів є, а що було ще якісь кучі тут? Ну що тримали? Корова були, Вівці. телята, пацята були, вуці були. От все треба було. Да. Ну, а коли вже ми зійшли у село, прийшли, та ми кожного літа на сезон йшли сюди, тут була корова, важко було з водою, далеко носити треба було. Тут Ну, дебрісі дуже безводні. Да. А тут, де ви казали, що вода лише по периці, тут треба Да, треба туди йти минут 10. в одну сторону, 10 у другу. Да. І що батьки і діти носили воду так далеко сюди, 20 минут треба було йти за водою. Да. Важко. Хата була, ми в хаті хай білили. Тепер То все за вже так. хороше. Але я радий, що ми ще можемо подивитися. Дивіться, навіть на стіні зараз підійду і номер є. Да, номер Це не є хати таке, був. що тут було просто дача. Це ж Ні, люди тут жили. У нас тут був і номер хати був, все. Що тому. А давайте подивимося, Юля, тут ще. Це ви вже поклали грядку. Ми тут таке кладемо, для такого... Ну таке, прийти десь, викопати ріпи, може і цибулю щось поклали чи Десь ні. на сінокосі, так аби було. Видите, загорожено. Видно, що вас тягне сюди, коли ви сьогодні вийшли вверх у гори, що вас тягне подивитися. Звісно, то й наше дитинство прийшло. З дитинства ваше пішло. Да. Ну, а ви пам'ятаєте, то й не можна було так, як я, з пустим рюкзаком іти, кой що вгорі, треба було пакувати. Звісно, треба було все тут принести. А де батько працював у вас? Працював у Яблониці, там були лісосіки, була туди в Яблоницю Дорога. штрика, як ми Залізне, кажемо. да, штрика. Залізна дорога, як Ну, по-правильному. дивіться, я йшов сюди безумно 2 кілометри треба. То що батько ходив день у день на поїздах у річі, там спали? Коли спали, коли йшли долу, тяжко було. А мама ваша з дітьми займалася? Да. У нас було 11 дітей. Ну, все тут таке треба було жити як отшельники, бо спілкувати, які були найближчі сусіди тут. Тут наш був сусід, вівчар, Іван Костяк. Іван Костяк. Да. Туйки, Беца в нас теж сусід такий, що іще і нині ходить сюди з худобу. Ну, але треба йти було до того сусіда, кави не було на чай у неділю або в суботу десь, коли було часу. Ну так.
так було. В більшості, яка дуже много в нас було картошки, там садили у Землі нас. дуже багато, я просто там унизу, там ці такі рівнинні місця, то все грядки були. Да. Добре, а зимою як тут було? Дорогу як, коли сніги великі випадали? Та так, йшли, стрігали, снігом прочищали. Ніхто не промітував, бо тут треба було просто... Ні, діти в школу ходили, дуже було тяжко. Ну я собі уявляю тут у школі. Я просто слухачі наших каналів, аби знали, я чого такі передачі знімаю. Я просто люблю давнину того, що все піде із цими людьми, ще таке, що може щось показати, зберегти. А далі ця молодь, вона вихована на інтернеті, на ноутбуках, на всяких. І практично я добре, що зараз Юлю зустрів, а практично якусь дитину вже канікули зараз, аби десь пішли в гори або літом, не знайдете. Все сидить і, я думаю, дуже велика. В телефонах, Боже, та ми давно літні канікули, ми ходили сюди з коровами, з сестрами. Ходили сюди ціле літо, ми тут ходили з коровами. А тепер дітей... Ну мене батьки теж не балували, по 22 худоби, люди знають, бо я виріс там у Плайську, я заробляв і по 1000 рублів руськими, сокотячи на усті Плайської корови, і ніхто не звідував, хоча батько був службовець, техлісовод, пом'ясничим, але нам ніхто не звідував, що я хочу чи не хочу. Добре. А зимов дрова тут все заготовляли. Тобі, мені. Да. І треба було дуже працювати, аби... А хата була тепла ся. Да, тепла була. Ще така була давна піч. Ну, давні люди якусь Ви тут і пекли, і там є якийсь з тої сторони, можеш подивитися, з якої сторони. От дивіться, що я хочу казати. Дивіться, це все дерево тесане. Тут ніяких станку не було, тут ніяких мотору не було, бензопил. Це все тесане дерево. Бачите, з колод. Так будували наші предки. Важко було побудувати у таких умовах таку хату. Ну. А от тут, дивіться, залишки, дві кімнати були. Да. Ще тут були якісь сараї для овець. А то вже... були, лише там вже все все порозбирали. Все було драницями вкрито. Так, як тепер, що за тебе? Ну, драницями, я вже уявляю собі, що це дуже було красиве місце, вже унікальне місце. А дивіться, що... А ваше дитинство, 11, батьки як там отримали земельну ділянку, вже після війни се построїли? Так, вже після війни, я з 64-го року. Ну ви вже при вас строїли чи вже построїли були хати? Ні, хата вже була построєна, ми зійшли у село, вже діти, та вже тоді мама мене вдома родила. Вже хата була А всі 10 дітей родилися тут? Да. А як, не розказувала мама, як було родити без... Викликали якусь бабку, чи як було родити тут ні скорої, ні світла? Ну, було. Так що тут у нас одна теж була жінка, драгунячка Василина, вона теж приймала роди. І сюди йшла десь пораз. Я пам'ятаю Василину Драгунячку, вона жила там без школи в Уличинці, попри дорогу. Батько за нею йшов, і вона приходила і приймала роди. Бо роддома так не було, як тепер. А всі діти вижили, 11 чи було? Вже після мене іще був брат, він щось захворів, був маленький та помер. Це подвиг родити тут у лісі, у горах, 10 дітей, це подвиг. А ваша мама така була, вона щось розповідала вам, якісь розповіді про як їхні предки це розкорчовували, щось батько чи що? Ну так, мама прийшла, мама замуж вийшла за батька у 16 років, молода. Ну, це було тільки, що тепер вже маленько, так май позаростало. А це батько тут все утримували, розчищали ще? Да. Що це ще було мало май широко просто? Так, було май широко, і сюди ми тут ще й коровам у гай косили за літо, так, коли, теж було, у нас корове хазяйство було, діти були,
молоко всі любили. Давно діти виросли, можна сказати, на молоці. Як Та так. Ну, А тепер кажуть діти наші, що в магазині має добре молоко, хоча там із якоїсь водички мало порошку, і вони думають, що це таке вкусне, а який вред організму нанесе, чи колись дожиють до того возрасту, да. що ми з вами, вони не знають. А натуральний продукт, я що чудуюся з наших, я думав, коли війна почнеться, що люди будуть наоборот купувати корови, та будуть, а наоборот останнім часом продали масово. Дуже. Я думаю, що прийдуть тяжкі часи І ще будуть усі се вертати на свої дачі. на свої дачі. Ми се надіємо. А ви вже ви де працювали? А я працювала на, на шпалозаводі. На шпалозаводі. Да, ми там тоді був майстрував Василь Петрович Павлюк. Ну, а далі пішла в декрет. І ви маєте стаж якусь вже пенсію, чи ще ви не вийшли? Ні, я маю пенсію, 5 дітей. А, от 5 дітей. Да. Ви теж багатодітна, ви продовжуєте свої мами традиції, 5 дітей. Тепер діти родити Важко. Ну, важко. але якщо будуть думати тепер так, що дітей не треба, Ну, можуть обійти, а далі як держава відродиться? Да. Сиділи у мене двоє внуку, та і ще мішка, ще десь сметани поїздить, так, ну, як ми кажемо, стаканом. Ну, ви заробляли гроші в дитинстві і на яферах, на гриби. Розкажіть щось цікаве. Ходили ми Я по пам'ятаю яферах, вас по яферах, по малинах. Сюди в Плавуці ми ходили на малини з дітьми, вже навіть я і своїми дітьми ходила вже сюди. Ну, бо платня була мала, а 5 дітей, треба було із чогось жити. А помали. Так що все-таки вам допомогу яфери, бо цього року змерзли, я так виділи, ви це придивляли. Допомога була велика і при тих радянських часів, і зараз з грибів, із яфин, Да. малин люди могли підтягнути свій матеріальний стан Конечно. досить файно. Звісно, що може. Звісно, Якщо сім'я, навіть тут у Яблониці, я так чув, що розказували мені, що може було сім'я з 5 чоловік могла б і півмільйона заробити грошей. І закупити їду, всякі продукти, що можеш мати, як ми кажемо в селі, від яфер до яфер, від сезону до сезону, що закупують люди їду. Ну давайте, я все люблю зазвідувати рецепт. От ваші батьки скільки прожили? Мама прожила 62 роки, а батько 77. 77. От ми говорили з вами за натуральні продукти. Що їли у ті часи, яка їда була, аж ви пам'ятаєте, з цих людей тут, що жили? У них не був такий вибор великий м'яса, холодильник. Та де, та ні. Давно якось наші батьки навіть і не знали таку консервацію всяку робити, як роблять тепер. Ну, не було такого, що, що в більшості було молоко, сметана, повидло було з яфер, з малини було. Ну. А що ще найголовна страва у ваших батьків, і ви так, і я десь? Токан, ні? Токан з молоком, токан з або десь, коли мотом. було бринзі, чи вурди, хай батьки купляли за літо. Та... А чи варили десь, ви пам'ятаєте, в дитинстві моя мама варила пудбивку, бану, Звісно, теж ми варили. бану, що то на сметані, так? Так. А пудбивка то на молоці. Да. Токан майже практично був основну кукурудзяна мука, то по-нашому називається мамалига українська, а це токан, це наша страва. Що ще із того? Так само ріпу варили. Ріпа була, десь так, на праздники, коли десь так, холодець був, голубці в більшості. Бо це Голубці, да, це було теж національне. Це таке було національне блюдо, чи на Різдво, чи на А Пасху. мучні, які пироги з капустою, пироги, ну що так є, ну я. Пироги з капустою дуже ми часто варили. Дуже І часто. що, кожному
А як ви думаєте, 10 сідали за стол і кожен ложку доставав? Чи було велике блюдо посередині? Було і велике блюдо таке. Да, і кожен собі хапав. Кожен собі хапав ковилку. А якщо сердив хтось, то тамся ніхто не давив. Поїв, до побачення, ніхто добавку не давав. Ні, ко був хитрий, буш поїв, бо скоро брали, та й так. Так виживали, а тепер треба годувати таблетками, всякими вітамінами, аби вижив. А чого таке є? Просто я хочу сказати, що якщо б вийшли такі табори дитячі, де телефони не беруть, де так як на природі, треба розбудовувати не вітряки строїти сюди, аби наоборот тут, аби приймати туристу, аби люди на яфери, на гриби ходили, милувалися всю чарівну природу Карпат. Бо якщо там ті полонини завішати тими вітряками, все спаскудять. Там бачимо, зараз я вам показую вишку, наверху вже терчить. А уявіть собі, ці всі полонини будуть закладені вітряками великими, навіть можливо і змінять погоду, бо того, що хтось буде крутити день-ніч. Ну. Коли помирали тут, водці брали на носілки та везли в село, на цвинтар ховали. Да, на цвинтар брали і несли долу, і далі там теж несли так На таких спіздях. Да, Але чи були десь, ви чули якісь випадки, що десь так, можливо, десь хтось їх хоронив, не могли знести люди, зима була, великий сніг, чи то обов'язково несли? Ні, то обов'язково несли на Бо коли бабка Ондика Бурса розповідала, то вона розповідала, що там десь брат помер десь там, на Бистрику, десь там у якомусь ямі, та він її поховав, бо не було там, після війни село було спалено, а не було кому там, пару людей було у приселку Бистрику, та там десь і поховали її. Може і так бути. Добре, Юля, я дуже радий, що ми з вами поспілкувалися, що ми дізналися цікаво з історії вашої сім'ї, з історії вашої родини. Бачимо, що дійсно важкі умови життя були тут у горах, але дуже важкі були, сім'я була багатодітна, але всі виховані, вийшли. А скільки у вас ще живих дітей залишилося з них? Живих ще стало 5. 5. Дивіться, і найстарший хтось дожив такого до поважного віку, такого? Да, старша сестра Марія, вона живе тепер у Сумах, де дуже б'ють зараз, так? У Білополі, вона має 84 роки. 84 роки. Да. Ну, бачимо, що люди продовжують жити, трудитися. Дякувати вам за те, що ви все ще зберігаєте. Видно, що тут ще коситься, обробляється. Завдяки таким людям, як ви, це, можливо, не занепаде наша історія. І я далі буду розповідати вам дуже багато цікавого. А вам ще раз дякую. Най Бог вам допомагає. Здоров'я, успіхів, Божої благодаті і всього вам найкращого, аби сте прожили до 100 років, бо ми з вами одного року. Ви теж 64-го. То я, може, ще прийду, звісно, на 100 років собі з тим, але і вам з тим. І ми зустрінемо вас тут. Можливо, буде дорога, буде якась турбазка, можливо, тут якась Юля. А дійсно так високо жити в гори. Ми вже почули багато цікавого про, як діти важко сюди в школу ходили і зимою, і в тому треба було вчити і робити. Діти усі робили, тут ніхто не лежав. Дивіться, що. А яким було дитинство? Тут діти постійно щось займали. Батько якусь роботу давав, розчищати, гнуй, розтягувати, грядки ці одики, всі, що там, цих грядок, хочу просто сказати, що це все вручну копало, так? І з картопля садилася, і все, і підгрібалося, і що, можливо, і такі сім'ї, і треба було мати великі, того, що треба було робити тут у горах. А харчування було яке? Таке, я думаю, що такі 10 дітей, бо вже там у селі жили, то важко було. Які були продукти основні
що харчувалися. В більшості це була кукурудзяна мука. Да. Що варили з того? Да, Токана. ну, токан, молочне, З токаном молоко, відбивку. да, такого було. Ну, картоплю садили, було десь на суп якийсь, на борщ, що теж у більшості. Ну, така була дуже картопля добра, тому що вона у... Спеціальні сорти. Да. У нас тут була в хаті яма. Ми коли вбирали картоплю, її клали на насіння, ми клали туй, аби ми не несли потім із села. А це щось обставало, ми несли в село вже тоді, коли ми жили в селі. Ну, а коли ще мої батьки із старшими дітьми жили тут, та туй була. Ну, тяжко було, тому що усі крупи, мука, таке все неслося у Бесагах, як давно носилося із села. Бесаги то такі два плетені із ткані на дві сторони, що і спереду, і ззаду. Да. А ще тут корова випасала, видавали в полону корову чи ні? Ну, Тут більшості батьки ваші. Було на полонині, то і на гачанню було, але то вже тепер там та полонина геть запала, що там тепер вже нема. Ну, і вдома були корови, і на полонині були, ходили ми за молоком. І на мелини, і на яфери, і на Да, гриби, і на да. все. А грибів тут є? Є в нас тут на нашому тут польові дуже багато є. Усяких грибів є. І перстику, як ми кажемо, і стокоренку є. Ну, з яфер теж. Стокоренки, це полупуховські, побрустурські білі гриби. Так. Ну, а в більшості із яфер були варення, теж варили, моя мама варила, із малин варила, бо з малини дуже добре, коли у зимі чай п'єш. А як це лікували? Природним методом. Да, а давно такого не було, ну як тепер усяке лікарство, а давно Збирали на Івандель, ходили. і такі були, навіть ще косиці у нас такі тямлю мати в гай, що ми збирали до Івангеля, до бокав, що і має силу. Все і моя мама так йшла збирати на саме сперед Івана Купала, або на Івана Купала йшла збирати. Може ходили тут і, аби були медиковані, ще й годі шукали цвіт папороті. Да, було таке давно. І мама моя говорила, що такі були всякі методи робили. А ще дивіться, що хочу вам ще сказати. Бо люди просто не знають, по-друге, що в нас які звичаї є. На святу неділю чим косичите хату? Липа. У вас навіть липа тут є на городі. Бачите? Це липа. На Івандель що? Ліску. На Теж беремо в гай, то кажуть, як робили предки, так робимо вже і ми. Бо, це так нас предки навчили, що ми, аби не запустити то, що як робили предки, так робимо і ми. Дивіться, що от ви зараз подивилися назад, подивилися, як ваші батьки жили тут, в цих горах. Ви б сте так посвятили своє життя, пішли б сте жити так із сім'єю, з дітьми. Дивіться, а як би вам це прийшло так жити тут? Ви б сте вибрали собі таке життя? Це таке, як там десь отшельники жили. Ми привикли вже у селі, або... Але то було вимушено, особливо до війни, після війни. Село було спалено і не можна було зразу так перейти жити. Видите, в якому році батьки се спустили у 60, коли ви се народили, може 62, 4-й, да. 62-й, да. Да. В 64-му я се народила. Село було спалено і тоді Да. вже построїли хату і пішли се спустили в село. Да. А якщо помирали, то вулиці треба було мертвого нести в село. Якщо помирали люди так у тому, там у нас ще дуже далеко ще жили давно люди, несли, а коли у зимі. А дивіться що, а священник приходив відпівати сюди похорон робити так далеко? По горах ходив, як ви думаєте? Я думаю, що приходили, бо... Та лиш приходив, бо
Ну, Далеко треба було, далеко бо було похоронну церемонію мусить було почати. Да, Що треба було далеко ходити. да. Добре, Юля, я вам дякую за те, що ми змогли з вами поспілкуватися, що ви тут опинили случайно, я кажу, случайності в житті не буває, що десь я сьогодні мог завтра виберете свій шлях, а я іменно сьогодні, і ви сьогодні вирішили. І я би і не знав той, бо я би, може, вибрав шлях понад вашу хату, туди, верхом. А так я подивився в оці, і ми се зустріли і поспілкувалися. Я вам дякую, най Бог вам допомагає жити довго, вашій сім'ї, вашим діточкам. Ми знаємося давно. Я вам бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку і всього найкращого, аби ви не хворіли і прожили до 100 років. А я на 100 років разом ми з одного року знімали відео тут. Ну, Добре, дякую. ще раз вітаю вас, всього вам найкращого. Дякую вам теж. До побачення.